Добрий день, підписникам Футбол Хаб. Мене звуть Володимир Звєров, я головний редактор програми про футбол. І ви знаєте, що про футболі ми дуже часто звертаємо увагу на різноманітні підозрілі матчі. І сьогодні я хочу поговорити про поєдинок, який відбувся кілька днів тому. Арсенал-Металург Запоріжжя, товариський матч на меморіалі Сергія Закарлюки. Ви, я думаю, багато хто читав з вас про цей матч, що команди побилися на 80-й хвилині за рахунку 2-1 на користь Арсенала. І арбітр відвів команди з поля, матч не закінчився. І от цей матч викликав дискусію у соціальних мережах, зокрема в пабліку ВК Запорізького Металурга, де дискусія була про те, що дуже багато було грошей поставлено на те, що в матчі буде забито 5 і 6 м'ячів, тобто тотал 4-5, 5-5. І це все збіглося якось тим, що на 80-й команди побилися, і арбітр змушений був відвести команди з поля. 25 тисяч фунтів стерлінгів на 60-й хвилині стоїть на тотал 4-5 і коефіцієнт 1-2. Я думаю, хто з вас хоч трошки розуміється на якихось букмекерських моментах, не розуміє, що для 60-ї хвилини і для такого ринку це просто нонсенс. За правилами букмекерських контор, якщо матч недограний, то ставка повертається. І от так от бійка і недограний матч якось чудом збіглося з цими аномальними ставками, які не підтверджувалися рахунком. Хай там як, цей матч повинен би був за тими от букмекерськими розкладками, повинен би був розслідуватися, ну, як мінімум, Федерацією футболу, але нікому розслідувати. Красиво було оголошено, що з 1 лютого приходить в Україну Франческо Баранка, голова Федербет, супер-європейський експерт у цьому питанні, але от Франческо Баранки досі немає. Уже 22 лютого, через 3 дні стартує національний чемпіонат, а Баранка, от наскільки от за нашу інформацію, він пише от імейли постійно, вже десяток імейлів написав Федерацію футболу, мовляє, я ж з першого числа хочу працювати. Тобто яка ситуація? Людину підписали, оголошено, що вона приходить з 1 лютого, а з нею просто ніхто не працює і очевидно, що не хоче працювати, тому що хтось там у відпустці, хтось там десь там, і виконком не може зібратися, тому що повинен зібратися виконком Федерації футболу, який повинен затвердити, по-перше, пана Баранку, по-друге, затвердити його повноваження. Те, що ми в черговий раз побачили справжню позицію Федерації футболу, коли красиво піаритеся, то це головне, коли справа доходить до діла, до реального діла, діла цього немає. На жаль.